О, музика, яке прекрасне диво, вона підносить в сині небеса. Ти невагомий і лети щасливо, а навкруги – простори і краса. Музикою і словом нести світло усім людям – таке творче гасло у наших сьогоднішніх гостей. А це учасники дуету ЄС – Євгеній Мусієць та Сергій Добуш. Доброго ранку вам! Доброго ранку! Ну і для початку розкажіть, власне, як створився ваш дует і хто був ініціатором його створення? Взагалі, до нашого дуету був створений колектив «Тріо», «Тріо Дома». В Мукачеві його знали, це була абревіатура наших прізвищ «Добуш, Мусієць, Алмаші». Ще була Вікторія Алмаші, клавіші, фортепіано. Але так сталося, що у жінок бувають такі гарні події, яку вони дуже хочуть і стремляться, це вона вийшла заміж. Відповідно, вийшовши заміж, тим більше, що чоловік з іншої країни, вона переїхала в Німеччину, і ми осиротіли, скажімо так, з Євгеном залишились двох. Але контакти, зв'язки нас знали і продовжували запрошувати. І ми подумали, чому би ні. Тим більше, що в тріо Женя був задіяний на повну потужність. В нього ж дві руки. А виходило так, що басові партії грала фортепіано, Женя тільки одною правою. Не цікаво. Кажу, Женя, давай підключаємо ліву руку. І так у нас все одно тріо, якщо врахувати по голосах. Ліва, права, скрипка. І перший концерт у нас був в Києві, до речі. В 2017 році, в лютому, ні, в січні, якраз на Водохреща, 19 січня, там був такий благодійний концерт, і ми вважаємо, що це була дата нашого, так сказати, народження. Дуже класно. Тобто вже в дуеті ви вже змогли розкритися наповну. Так. Скільки вже існуєте ви разом? Саме ви і... Оцих 2,5 роки, по суті, як колектив, ми молодий колектив, але, звичайно, творча біографія, вона значно більша, як і в мене, так і в Євгена. Євген взагалі з 4 років вивчає баян, його дідусь, відомий музикант Володимир Князєв, займався з Женєю. Тому Євген – лауреат багатьох музичних конкурсів, тому і в нього була велика біографія, тому це був і аргумент, чому ми запросили з Вікторією саме Євгена в це тріо. Там дуже цікава така історія створення. Ми з Вікторією дуетом теж виступали, були в Києві на одному, на презентації. І такий сейшн получився прямо на сцені, підключився ще один акордіоніст, ми заграли «Чардаш Монті» з барабанчиком та все так гарно. І коли подивились запис, Вікторія каже, це ж так класно, ті організатори кажуть, все, ми тепер завжди будемо запрошувати того київського музиканта, бо це наша фірма «Юритмікс». Реклама прозвучала не на правах реклами, інформація. Суть в чому? А Вікторія каже, а для чого нам з Києва возити, як в нас тут такий хороший музикант? Тут Євген, він тоді якраз навчався в магістратурі нашого Мукачевського державного університету. І мене запитала Вікторія, каже, давай, цікаво. І ми в 2011 році зробили нову програму, і, до речі, там ми знайшли свій стиль, це класика і сучасність. І перший той твір, це було «Пори року» Антоніо Вівальді «Зима», яка дотепер і в нашому репертуарі, і торкається сердець багатьох. В загальному класиці надаєте перевагу, чи все ж таки і сучасність на даний момент граєте? Чого більше все ж таки у вашому репертуарі? Ну, в нас лежить серце, так як ми академічні музиканти, в нас лежить серце більше до класики, але ми, так як класичного населення, професійного класичного населення 1%, то ми виходимо на більшу аудиторію за допомогою сучасних ефектів. Тобто доповнюємо класику сучасними елементами. Тобто все ж таки поєднання. Поєднання. Ну і повернемося до назви. Чому саме ЄС? Я здогадуюся, я вам поза ефіром казала, але все ж таки давайте краще ви нам розкажіть. Чому дует ЄС? Ну це Сергій гарно так підмітив і використав цей елемент. Сергій використав абревіатуру наших імен, це Євген, Є, і Сергій, С. ЄС, вийшло ЄС. І ми думали, що все-таки ми націлені на міжнародну аудиторію, взагалі, щоб не мати обмежень, тому англійською мовою вийшло дуже цікаво. Це якраз то слово «так», ЄС, і Євген,
Тоді просто, що маленька літера, ми пишемо так, Y – велика, і маленька S – знову велика. І якраз ця велика S вас наштовхнула на думку, що напевно це імена, так і є. Так, завдяки ні, я до цього і дійшла. В принципі, дуже класна назва, адже коротка така і легко запам'ятати. Ну і чи подорожуєте, на яких заходах взагалі виступаєте на даний момент? Ми виступаємо на різних заходах. Це точно. Від, від фестивалів, концертів до християнських таких общин, церквах. І благодійні концерти. Концерти, різні країни, від Ізраїля, ну, Ізраїль, Фінляндія, Естонія, Латвія, Литва, Польща, Словакія, Німеччина, ну, багато так. країн. В Україні ми тут так само часто запрошують, особливо чи для якихось потреб, ми так само виступаємо. Тобто, у нас дуже широкий спектр, тому що ми і музикою, і словом. Тобто, це цікаво. І як для дорослих, так і для молоді. От у нас були такі зустрічі взагалі молодіжні. Звичайно, формат інший. Ми подачу даємо, там, спілкування. Але зачіпляємо всіх, незалежно від віку. Так що це нас дуже радує. Переглядаючи, знову ж таки, ваші соцмережі, повернуся до того, що часто бачила репортажі і фотозвіти саме з Ізраїля. Чому там так часто ви виступаєте? Для нас, ну, це не загадка. Ми розуміємо, що в цьому є певний смисл. А напевно, так якось от сам Господь відкрив просто двері. Попали ми туди, можна сказати, випадково. Моя знайома з одного театру, мали вони гастролі, і щоб не вести дуже багато музикантів, запросили скрипку з оркестром. От, і скрипка з оркестром, і все звучить дуже насичено. І ми буквально за місяць оце організувалася ця поїздка. Це було у 2018 році, по суті, півтора року тому. Я знав, що візи не треба. Думаю, все нормально, просто. Запрошення було від українського посольства. Ну, чому б не поїхати? Ну, і в процесі підготовки декілька контактів знайшли. Ну, коли ми туди попали, така віддача пішла. Настільки люди добре сприйняли. Ми, звичайно, виконували і єврейські наспіви, але там же ж багато людей вихідців з України. Дуже багато, напевно, процентів 80. Коли ми запитували, були концерти для цих, хто пережили катастрофу, Холокост, і ветеранів і так далі, то більшість з України. І вони навіть нас багато просили, а давайте українські пісні. Ми з ними вже там і співали, і «Рідна мати моя», і «Місяць на небі». Тобто, дуже добре сприймалося. І тим більше, що можу сказати так, що сама російська пропаганда, скажімо, там не так сильно діє. Хоча діє, але не так сильно. Тому ті люди знають реальну ситуацію. І оскільки вони із України, тобто ця любов, контакт, вони, у нас майже не було на цьому ґрунті ніяких конфліктів. І ми здивовані були, тому що вже в березні в нас було запрошення на вересень. Ми поїхали, по суті, в 2018-му тричі побували в Ізраїлі. Ми раді з того, що можемо так свою творчість дарувати, і це цікаво. Тим більше побачити святу землю, ці всі місця, коли ми в'їжджали в Єрусалим. Знаєте, такі почуття якісь особливі. Тим більше, от їдемо і в вікні машини дивишся і бачиш ту картинку, яку ти бачив тільки в телевізорі, на якихось фото, і таке відчуття. Так, це реальність, що я знов дивлюся відео. І, звичайно, щось є особливе в тому. Така багата історія, багатотисячолітня духовна історія. І як для юдеїв, так і для християн. Там дійсно відчувається, ну, саме усвідомлення того, що це земля біблійних персонажів. Це щось особливе. І, до речі, побувати в Ізраїлі – це не настільки складно і не настільки дорого, навіть якщо брати тур, якийсь такий туристичний. Це я рекомендую, тому що тоді можна в екскурсіях побачити більше. І це незабутні враження. Послухаючи вас, відразу розумію, що справді вся ваша діяльність пронизується ось цим от вашим творчим гаслом, музикою і словом «Нести світло усім людям». Ось щодо репертуару, чи важко вам розучувати партії? Скільки часу йде на вивчення одного твору, якогось нового? По-різному, в залежності від складності твору, якщо, ну,
самі розумієте, якщо складний твір, то більше часу, якщо легкий твір, то менше часу. Тому так. Ну, приблизно, я так просто поцікавилася особисто для мене. Хотілося б дізнатися. Є твори, які ми взагалі за тиждень зробили. Суть в чому? Складність наша в тому, щоб... У нас репертуару дуже багато. Але щоб зробити в нашому форматі, по-перше, формат 3 хвилин, вже багато що треба або скорочувати, або обрізати. Є ще формат того, щоб це було цікаво. Багато з тої, навіть класичної музики, вони написані були свого часу. Там був інший формат. Формат концерту передбачає, що люди прийшли, сіли, і вони годину мінімум відділили часу для музики. Ну, якщо ми розраховуємо, що це будуть бачити в Ютубі, це будуть бачити на телебаченні, то там люди по-іншому настроєні. Вони клікають, переключають, і це має схопити їхню увагу, і вони повинні до кінця додивитися, їм цікаво. Тому деякі такі місця, які, скажімо, по-сучасному вже не зовсім сприймаються, ми міняємо. І оце, що Євген на початку казав, використовуємо сучасні інтонації або сучасні навіть теми. Тобто поєднуємо. І це дуже цікаво, несподівано деколи виникає. Це не наш винахід, такого в світі роблять, але завжди треба знайти цю родзинку. Оце щось таке особливе, чого ми не чули в Ютубі. Тому що просто кавер-версія, якби для нас не так цікаво. От. Для нас цікаво щось таке творити. Тому деколи складніше знайти ту родзинку, потім то поєднати. А вже його вивчити йде досить швидко. Але по суті, якщо ми вибираємо, дуже в нас багато в репертуарі віртуозних творів, то, звичайно, ну це мінімум місяць. Тобто треба, щоб це відіграти. Ми робимо то якби швидко, але потім ще обігрувати до запису. До речі, в нас вже є 2 диски записані. Якраз хотіла записати про плани на майбутнє. Чи є у вас якісь відеороботи, чи це лише диски з музикою? Чи плануєте? CD, компакт-диски, 2 альбоми. Перший називається Lifebringer, той, хто несе життя. І другий From Dark to Light, від темряви до світла. І вже у нас є репертуар на 3-й диск. Це у нас такий задум, воно в одній концепції, це буде трилогія. Трилогія, 3 диски. В одній концепції саме класика, сучасність, це все поєднано і якби приводить людину, якби може вивести її з будь-якого стану, з будь-якої депресії до життя, до надії, до того бажання далі творити, розвиватися і іншим передавати це добро. Це справді дуже класно. Щоразу переконую, що музика – це велика сила і вона здатна на все. Ще хотіла би запитати щодо курйозів. Чи були якісь такі нестандартні ситуації на ваших концертах? Треба подумати. Чи навіть не пригадується? Ну, взагалі, курйози, спочатку у нас були курйози пов'язані з тим, що ми часто от в самий притик якби збираємося. Ну, не знаю, трошки в нас таке з Євгеном поєдналося разом. То мене вся Вікторія чекала, от вона вже на пероні, вже біля поїзда. Поїзд заїжджає на перон, і я заїжджаю на таксі. Туди до цього, до перону. І так було навіть, що я вже був в поїзді, а Євген добігав і заскакував в поїзд. Я думав, так, я буду його тримати, чи як. Такі приколи. Деколи буває, що ну, щось забудемо. От в Ізраїлі забули костюм, а нам дзвонять, кажуть, ну все, значить ви ще раз маєте приїхати. Ну маємо, приїхали. Тобто такі бувають моменти. Один такий був смішний теж курйоз. Коротше, ми склали програму. Ми написали все, що, ну, що маємо грати, там придумали дуже таку концепцію. Да, думали, думали пару днів. Так все розписав. Потім вийшли на концерт, я вийшов, не пам'ятаю, щось, пару слів сказав, народ запалив, і все, в мене переключили. І я починаю зовсім другу музику. І тоді так дивлюся на Євгена, і я ж забув, о, ми ж планували, ну що, вже так пішло. І це дуже добре, що цей репертуар виграний. Тому в будь-який момент ми деколи так, я так дивлюсь на Євгена, він розуміє, зараз щось буде. Тому що я придумав по-інакшому піти. Я опа, туди, Женя, раз за мною. Ну, такі будуть приколи. Ну, ось так, я бачу, ви можете багато розмовляти, а в мене насправді вже закінчилися запитання до вас. І згадала таку хорошу фразу, що коли закінчаться слова, де закінчуються вони, там починається музика. Тому дуже будемо дуже вдячні, якщо все ж таки ви нам подаруєте якусь мелодію. Так, і це буде
наш ексклюзивний варіант знаменитого твору Антоніо Вівальді «Літня гроза», «Шторм». І ми зробили дійсно таку обробку, де поєднали і сучасні ритми, і вставлені мелодії. До речі, одна із таких коротеньких мелодій – це Вікторія Алмаші долучилася. Дещо там ми самі дописали. Ну, оце приклад того, як ми намагаємося поєднати сучасність і класику. Це було просто неперевершно, чесно кажучи. Знаєте, я думала, що мене зараз мурашки повністю поглинуть, і з мене нічого не залишилося. Ми вам дуже дякуємо за прекрасну розмову, за не менш неперевершену гру. Бажаємо вам творчих успіхів і великого процвітання. Нагадаємо, сьогодні в нас в гостях був Сергій Добош та Євгеній Мусієць, учасники дуету ЄС. До нових зустрічей! Дякуємо, до побачення.